Відень готується до другого півфіналу Євробачення. Напередодні учасники традиційно взяли участь у костюмованій репетиції. Сцену випробували музиканти із 17 країн, серед них Польща, Латвія, Литва, Чехія, Португалія та Норвегія. Більшість конкурсантів збираються вразити глядачів не постановкою номера чи декораціями, а комп'ютерною графікою і освітленням. Поза конкурсом до фіналу завжди проходить велика п'ятірка країни-засновники Євробачення. Це Великобританія, Німеччина, Іспанія, Італія та Франція. Крім того, в обхід півфіналу на головний концерт потрапила Австралія, яка вперше бере участь у конкурсі. Побачити все на власні очі можна буде на нашому каналі. Трансляція стартує о 10:00 вечора.